Дивіться у цьому випуску. Голова Меджлісу хоче поїхати до Криму. Настоящим заявлением я даю свое согласие на вызов меня Верховным судом Республики Крым. Порошенко готовий підтримати кримсько-татарську автономію. Я готовий внести декілька змін до Конституції, в тому числі щодо питань кримсько-татарської автономії. У Києві відсвяткували Хидерлез. Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 15 травня, 1173-й день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. Рефат Чубаров готовий бути свідком у справі Ахтема Чийгоза. Голова Меджлісу має намір приїхати до окупаційного Верховного суду Криму. Він передасть свою згоду на свідчення адвокату Ніколаю Полозову. 5 липня 2014-го окупаційна влада Криму оголосила Чубарову заборону на 5 років відвідувати півострів. А 29 травня 2015-го окупаційна прокуратура Криму розпочала кримінальне провадження проти Рефата Чубарова. Згідно із російським законодавством, в нього, як у свідка, є імунітет від будь-якої форми переслідування. Адвокату Полозову Николаю Николаевичу, место Москва и так далее. Заявление. Настоящим заявлением я даю свое согласие на вызов меня Верховным судом Республики Крым, в производстве которого находится уголовное дело в отношении Чийгоза Ахтема Зейтулаевича, обвиняемого в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьей 212 Уголовного кодекса Российской Федерации в качестве свидетеля защиты в порядке, предусмотренном статьей 456 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации. Ім'я Вамілєва розповіла, що бачила 26 лютого 2014 року під стінами Кримського парламенту. Члена Меджлісу допитали в якості свідка на 113-му засіданні у справі Ахтема Чийгоза. Заступника голови Меджлісу судять в окупованому Сімферополі за звинуваченням в організації масових заворушень 26 лютого 2014-го біля будівлі Верховної Ради Криму. Вже більше 2 років Чийгоз знаходиться у СІЗО. У некоторых пророссийских митингующих под одеждой были какие-то предметы, которые выпирали на 5-10 сантиметров, похожие на палки или арматуры. Также она заявила о том, что среди пророссийских митингующих, помимо ополченцев в камуфляже, были люди военной выправки в темной одежде. Именно у них находились эти предметы. Порошенко готовий внести зміни до Конституції України щодо надання Криму кримсько-татарської автономії. Зробить президент це після того, як Конституційна комісія запропонує йому формат цієї автономії. Я вважаю, що це була помилкою, що за 23 роки до початку російської анексії Криму українська влада не спромоглася забезпечити відповідний статус автономії кримських татар. Я готовий внести декілька змін до Конституції, в тому числі щодо питань кримсько-татарської автономії. Який буде формат цієї автономії, мають мені запропонувати Конституційна комісія, де беруть участь представники Меджлісу кримсько-татарського народу, робочої групи. 22 травня буде перше засідання робочої групи. Я член цієї робочої групи. Буду просити колег, щоб якомога швидше, я буду просити їх, щоб ми попрацювали все літо, щоб ми щільно працювали і щоб на сесії восені цього року Верховна Рада вже отримала запропоновані вже Конституційною комісією доповнення, зміни до Конституції України щодо Криму. Думаю, що це має бути зроблено найближчим часом. Будь затримка, послухайте, затримка не за президента. Президент запропонований варіант готовий внести. Надзвичайно важливо знайти 300 голосів в залі до цього. І отут нам треба всім попрацювати. Про те, що Україна має внести зміни у 10-й розділ Конституції України щодо надання права кримським татарам на самовизначення, Петро Порошенко вперше заявив торік у липні. Хто вбив Павла? Журналісти у футболках з таким написом прийшли на зустріч із президентом. Минулого тижня українські журналісти презентували фільм розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета, де знайшли свідка, причетного до Служби безпеки України. Що про це думає президент, знає Віктор Пономарьов.
Аби прискорити розслідування вбивства Павла Шеремета, 10 українських журналістів, вдягнені в однакові футболки, прийшли на прес-конференцію Петра Порошенка. І те розслідування, яке зробили мої колеги з громадського, Дмитро Гнап, Аня Бабінець, Влад Лавров, воно ж показує, що поки що поліція не надто ретельно шукає відповіді на це питання. І ми хотіли президенту, який обіцяв, коли це сталося, коли вбили Шеремета, обіцяв, що візьме під свій контроль цю справу. І ми хотіли йому нагадати, що бажано якось більш активно брати під контроль. Я бачу футболки, хто вбив Павла. На жаль, я чекав більш кращого результату. І не задоволений, що досі у нас немає вбивці, він не притягнутий до відповідальності. Минулого тижня журналісти громадського презентували власне розслідування вбивства Шеремета. В ньому вказали на свідка, якого поліція не знайшла. Дізналися, що він має відношення до СБУ. Якщо ви маєте будь-яку інформацію, що слідство ведеться не так і не туди, я запрошую вас, ми з вами дуже добре знайомі, ще по Форбсу. Запрошую до себе. Прохання, скажіть, де ви бачите мою допомогу? Що якщо ви маєте ту чи іншу версію, яка не знаходить дослідження в рамках об'єднаної групи, ви можете до мене звернутися для того, щоб ми захистили вашу позицію всередині слідчої групи. Ніхто до мене не звертався. Один із авторів фільму «Хто вбив Павла» Дмитро Гнап повідомив, що журналісти з президентом планують зустрітися цього тижня. Тому що позитив є хоча б в тому, що ми домовилися з президентом, він пообіцяв, і з його речником про те, що через якийсь час обов'язково президент і керівники слідчої групи правоохоронних органів зберуться, зустрінуться в такому ось форматі разом з нами, журналістами, для того, щоб обговорити всі проблемні питання розслідування загибелі нашого колеги Павла Шеремета. Через тиждень вже начебто має відбутися ця зустріч. Він до служби не мав жодного відношення з 2014 року. Я відповідаю своєю головою. Це ж неможливо буде приховати, якщо піде от розслідування далі і будуть докази того, що ця людина була під глибоким прикриттям яким-небудь чи ще чимось і працювала там в інтересах Служби безпеки. Ні, він не працював в інтересах Служби безпеки. Ні, як? Ні. Ні. Ми готові надати максимальне сприяння в розслідуванні, об'єктивному розгляді цієї версії, однозначно. Екс-співробітника СБУ, який фігурує у розслідуванні журналістів, сьогодні мають допитати. Віктор Пономарьов, Едем Сайдалієв, Заман, АТР. У Євросоюзі відбулася зустріч групи друзів України. Це була неформальна бесіда, яку провели в Брюсселі з ініціативи Міністерства закордонних справ Польщі. Європейські політики обговорили співпрацю у рамках східного партнерства, а також питання європейської безпеки. У дискусії взяли участь міністри закордонних справ європейських країн, представниця ЄС з питань зовнішньої політики і оборони Федеріка Могеріні та глава українського МЗС Павло Клімкін. Ми говорили про те, яким чином ми маємо відреагувати на останні дії Росії в окупованому Донбасі. Ми говорили про те, яким чином нам потрібно реагувати на останнє погіршення безпекової ситуації, на загибель мирних громадян. Дівчат-сиріт з Авдіївки забрала бабуся та тітка. Про це повідомила у Фейсбук речниця поліції Донеччини Наталя Шиман. Внаслідок артобстрілу міста Авдіївка 13 травня загинули 4 людини. 3 жінок та чоловік. Ще 1 чоловік знаходиться у лікарні. 2 з загиблих – батьки дівчат 6 і 7 років Євгенії та Олександри. Чоловік, що знаходиться в лікарні, брат Євгенії. Прокуратура Донецької області кваліфікувала обстріли як теракт. Сусіди розповіли, як це було. И пришла еще кума с кумом и с детем. Вот они тут в огороде что-то пололи, днем ходили, а к вечеру, наверное, пришли сюда. Беседка была, наверное, сели в беседку. А дети, видать, были в доме, что дети живы остались.
Та навіщо стріляти по тим кварталам, де живуть люди? Ну навіщо? Страждають. Тут не було ні одного військового. Тут нема просто ні одного військового, от якраз в цьому місці, де сталася ця трагедія. Жах, просто жах. Дім вільної Росії у Києві вимагали закрити. Російські політичні іммігранти провели мітинг проти роботи цієї організації в Україні. Ці люди вимагають закриття Дому вільної Росії у Києві. Эти вот люди, которые агитировали за участие в выборах на оккупированной территории Украины, сейчас эти люди открыли вот это вот заведение. Юрій Мельничук, політичний біженець з Росії, вже 2 роки живе в Києві. С этической точки зрения сейчас идет война. Каждую минуту льется кровь, убивают людей. Они какой-то дом какой-то России. Россия – это страна-убийца, страна-террорист, страна-агрессор. Это знают во всем мире сегодня. Они вот этими своими, значит, мероприятиями пытаются, значит, привить людям какую-то, сломать этот стереотип и вот эту вот лубянскую сказку нам навязать, что мы братья. Но мы же все равно братья. Мы вас убиваем, но мы братья. По моему личному убеждению, также по мнению некоторых таких моих товарищей, которые тоже эмигрировали из России, политические мигранты, что это псевдопроект, который, может быть, к этому могут быть причастны российские спецслужбы. Раз вы пришли к нам потом, то, наверное, есть смысл услышать наше мнение. Можно вас вы заходите к нам в гости просто, вообще спокойно. Дом «Свободной России» в Киеве не имеет никакого отношения ни к каким органам государственной власти Российской Федерации. Мы представляем исключительно российских иммигрантов, которые поддерживают наш проект, и мы здесь готовы давать площадку, чтобы говорить о важных вопросах, связанных в том числе с диалогом между украинцами и продемократической, проукраинской частью российского общественности. Юрій Мельничук каже, що російським емігрантам цей дім не потрібен. Мы политические мигранты, политические беженцы, у которых в карманах есть именно паспорта о том, что мы, удостоверение о том, что именно беженцы. Мы заявляем о том, что не имеем никакого отношения к этому дому, никакого отношения к этим людям. Дім вільної Росії відкрився у Києві місяць тому. Оксана Гуцул, Іслам Пінка, Заман, АТР. Парад страусів влаштували під Верховною Радою. У Києві активісти у рожево-чорних костюмах протестували проти затягування оновлення складу Центральної виборчої комісії. Учасники акції порівняли політиків із страусами, що ховають голови у пісок. 13 з 15 членів ЦВК прострочили свої повноваження і не можуть забезпечувати діяльність головного виконавчого органу у виборчій сфері. Акція ця була у вигляді такого перформансу страусів, які вставили голову в пісок, ховаючись, і кожен страус символізував голову фракції, відповідно, в Верховній Раді, символізуючи те, що останні кілька років голови фракцій оновленої Верховної Ради просто ховають голову в пісок. Тому що вже 3 роки спливло з того часу, коли повинна була бути оновлена Центральна виборча комісія, але через політичну ситуацію тоді необхідно було провести терміново президентські вибори, потім парламентські вибори, і депутати політичним рішенням продовжили, по суті, можливість працювати членам Центральної виборчої комісії. Однак, після того було сформовано новий парламент, процес Центральної виборчої комісії так і не був запущений. Суд відпустив під особисте зобов'язання чоловіка, який оголив сідниці на Євробаченні. Дніпровський районний суд Києва зобов'язав Віталія Сидюка прибувати до суду і слідчого за викликом та здати закордонні паспорти. У разі, якщо Сидюк порушить умови запобіжного заходу, суд пообіцяв оштрафувати його. Віталій Сидюк вибіг на сцену 13 травня та спустив брюки під час виступу переможниці минулорічного Євробачення Джамали. Це певний акт власної творчості, епатажним чином. Це особисто, власне, привернути увагу до своєї особи. Дана стаття за частиною 1 не передбачає позбавлення волі, таку міру покарання. Якщо ж не передбачає позбавлення волі, тому ми не вправі, згідно положень КПК, звертатись саме з домашнім арештом або триманням під вартою до підозрюваного. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Намутулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть з головою управління Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. Будьте з АТР. На все добре.